Кіберзлочинці довгий час використовували відмінності в правових, політичних системах різних країн. Та зараз ми бачимо, як люди кооперуються, щоб зрозуміти, як разом працювати з цими розслідуваннями, щоб досягти ефективного результату. Те співробітництво, що зараз відбувається, для мене є фантастичним досягненням. Ми змогли змінити певні процеси та процедури. І головне, я вважаю, що ці зміни стануть каталізатором для кращого розслідування злочинів.